Апогеєм навіть не є закликання Святого Духа на дари. Тому що це лише якби інструмент, через який потім люди приєднуються до цих дарів і за Святим Духом, і, власне, з Христом, і всіми особами Святої Трійці. Тобто апогеєм цього є, власне, причастя, коли вже священник виносить ці дари до людей і запрошує їх, щоб вони зі страхом Божим і вірою підійшли, власне, до цих дарів. Але сама літургія вірних у нас складається з цих моментів, коли ми плоди своїх рук, просфору і вино приносимо в дар Богу, і Господь, використовуючи ці дари, схиляється до нас і робить так, щоб через плоди наших земних елементів ми приєднулися до чогось більшого, ніж ці земні елементи, власне, до Бога, через дію Святого Духа.